Вже вдруге в Дрогобичі відбувається різдвяна ярмарка, і це насправді дуже приємно. Ми бачимо багато людей, і це нам атмосфера вдалася, незважаючи на те, що немає снігу, та який створює всім настрій. Але нас зараз проходять неймовірні конкурси, які перше відбуваються. Це і забіг на межу ратуші, це бійку Дрогобицькою ковбасою, це носіння солі Дрогобицькою. Тож ми створюємо самі для себе настрій, та і дуже хочемо, щоб до нас приєднувались, адже всі кошти, які виручені з ярмарки, підуть на розвиток молодіжного простору. Ми кожного року беремо участь в подібних ярмарках. Всю випічку, яку ви бачите, пекли її пластуни. Це діти віком від 11 до 18 років. От, також ви можете побачити Вифлеємський вогонь миру, який ми передаємо кожного року на кордоні Польщі, Австрії та інших країн, і роздаємо їх людям в кожну хату, в кожну домівку на Різдво. Ми виготовляємо новорічний декор ручної роботи. Можете ви побачити ближче, тут у нас новорічні підсвічники, віночки на двері, гірлянди на камін. Також у нас різні красиві декори на ялинку, які можна подарувати своїм близьким. Все це виготовляється ручною роботою. Хочемо привітати всіх з Різдвом Христовим, побажати вам миру та тепла.